Приветствуем вас на канале Раиса Гриченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию, по вашим же просьбам, агрогороскоп посева семян арбузов на рассаду в апреле 2024 года. Мало периодов, мало времени, но они есть. Телец, растущая луна 11 апреля с 0 часов до 12 часов 30 минут. Очень хорошее соединение. Здесь у нас соединение стихии Земли. И солнце будет в 22 градусе Овна, стихия огня. Очень хорошие будут растения здоровые и, естественно, хороший урожай. Следующий период тоже хорошее соединение. У нас стихия воды, будет луна в стихии воды, а солнце в стихии огня. И очень хорошие тоже будут соединения этих энергий. Смотрите, 14 апреля начинается и заканчивается до 0, практически все 24 часа. 15 апреля с 0 часов и только до 10 часов, не позже. Далее у нас начинается стрессовое переходное время из фазы в фазу, поэтому мы не используем вот этот период. Итак, у нас вот такие два периода, два коротких периода для посева семян арбузов на рассаду в апреле 2024 года. Время киевское. Видео подготовили Раиса Гриченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале. Витаем у вас на канале Раиса Гриченко «Дача, сад, город, квіти». Мир вам та добра. За вашим проханням підготували агрогороскоп посіву насіння кавунів на розсаду в квітні 24-го року. Час київський. Початок у нас гарний і короткий, правда. Це телець, зростаючий місяць, знак стихії землі. Місяць в стихії землі. А сонце в цей час буде у 22-му градусі Овна. Тобто буде працювати в повну стихію вогню. Рослини будуть здоровими і повинен бути гарний врожай. 11 квітня починається цей період з 0 годин і тільки до 12:30. Далі у нас ще один період, теж добре поєднання двох енергій. І це енергії у нас місяць в знаці стихії води, в знаці рак і сонце в стихії вогню в Овні. 14 квітня всі 24 години, 15 квітня з початку доби та тільки до 10 годин ранку. Не пізніше, там уже починається стресовий час переходу місяця з першої у другу фазу. Ось такий у нас він короткий гороскоп, але він є. Кавуни дуже швидко сіються, вони дуже мають добрі, здорові насіннячка, так що можна встигнути завчасно підготувати і тільки насіння покласти в сприятливий час для того, щоб і зійшли гарно насіння, і потім виросла добра розсада і отримали гарний врожай, чого вам і бажаємо. Відео підготували Раїса Гриченко та Олександр Волік. На все добре, бувайте здорові!